Працівники плимзаводу «Червоний велетень» б'ють тривогу. Господарство, яке десятиліттями процвітало та було успішним, приходить в занепад. Склалася ситуація наступна. Наш плимзавод – один із ведучих плимзаводів України. Зараз доведений до жахливого стану. Вивозиться племінна худоба, яка має дуже велике значення взагалі для держави. Люди лишаються без роботи. 50 чоловік остається без роботи. Людмила Скиба – автор заводського типу корів, червонорябої та симментальської порід, якими десятиліттями славився «Червоний велетень». Відтоді, як господарство перейшло у власність до консалтингової компанії «Агроцентр Україна», племінна череда зменшилася на 200 голів, розповідає науковець. Це було господарство союзного значення, племзавод, а таких господарств було в Україні всього 10. І оце господарство сьогодні довели до збиткового. З велетня зробили ліліпута. І ми не можемо більше просто спостерігати. Ми хочемо добитися правди, щоб не знищили наше тваринництво. Корови, нетелі, які залишилися в цьому господарстві, дають 25 літрів, 27 літрів за день молока. Це високі показники в цьому господарстві. І пустити цих корів і нетелів під ніж – це нижче свого достоїнства. Ну, не можна такого робити в цьому господарстві. Треба знайти керівника, який буде правильно відноситися до людей і до господарства. Селяни стурбовані не лише долею господарства. Вони бояться, що можуть втратити земельні паї. Щоб захистити своє майбутнє, працівники «Червоного велетня» організували пікет біля офісу підприємства. Із керівництвом зустрітися не вдалося. Двері до офісу виявилися зачиненими. Серед учасників пікету – люди, які пропрацювали у господарстві все своє життя і не можуть без сліз розповідати про те, що сьогодні тут відбувається. Дорогі, спасіть наш совхоз. Я 16-й рік працюю вже тут. Дуже больно, дуже, просто больно за цей совхоз, що так у нас робиться, все розкрали, все розбирають. Больно дуже, звиніться, я вже не витримала, не могла витримати. Уже 16-го року в совхозі, з 53-го року всю життя проробила тут. Я не можу, ми знаєте, сказідає, що совхоз уходить у підземство. Народ остається без роботи, народ остається знищений увесь у совхозі. Ой, як це обідно, я не можу. Якщо «Червоний велетень» припинить існування, 50 працівників підприємства втратять роботу, а навколишні села залишаться без водопостачання. Куколівка, ферма Бірки і нас, я називаю «Червоний велетень» племзавод, я так привикла, звикла. Тобто, якщо не буде заводу, значить не буде заводу, залишиться без води. Я живу на другому поверсі, в нас через день буває вода на другому поверсі. Це ще те, що в нас ще худоба залишилася. Коли вона не залишиться, в нас всі ці три села остануться без води. Наступний рік для «Червоного велетня» ювілейний. Виповниться 60 років відтоді, як господарство отримало статус племінного заводу. Тваринники переконані, при вмілому господарюванні агропідприємство ще можна відродити і успішно розвивати.